Всім доброго дня, слава Україні! Його обличчя без перебільшення знає увесь світ. Льотчик Вадим Ворошилов – герой України із позивним «Карая». Знищив 5 іранських дронів і через пошкодження літака катапультувався, відвівши винищувач від міста. З ним прагнуть записати ексклюзивне інтерв'ю найвідоміші видання Європи і Америки. Він переконався, інформаційний бій Україна веде так само за пекло, як у небі, морі чи на землі. Зараз інформаційна та медійна підтримка безпосередньо у нас, як повітряних сил, для країн Західного світу стосовно передачі західних винищувачів актуальна, як ніколи. Тому маємо надію на вашу підтримку. Чи закрите небо над Україною? Це питання турбує усіх нас. Протиповітряна оборона показала, більшість ракет та шахедів не долітають до своїх цілей. Але що нам ще потрібно, щоб бути у суцільній безпеці? Вчора президент сказав, що ще не поставили 20 установок Петріот. Чи володієте ви якоюсь такою інформацією, яку можливо озвучити? 20 – це той мінімум, який міг би хоча б забезпечити на прикриття певних об'єктів, важливих об'єктів держави. Перекрити певні напрямки. Нагадаю, що Петріот по балістиці працює лише на 40 кілометрів установка. Батарея має там до 3 установок. Можна собі приблизно уявити, яку територію можна прикрити від балістичних атак. Щоб отримати усе необхідне озброєння для контрнаступу та перемоги, Україна має тримати інформаційний фронт. Без журналістів – ніяк. Вони повинні усьому світу розказати правду про злочини Росії. Європа і Америка підтримують нас. Тепер одне з головних завдань – показати Африці та Китаю справжнє обличчя Росії. Росіяни полізли в Африку дуже серйозно. І треба, по-перше, там їх тримати, а по-друге, голос кожної країни нам дуже потрібний. Тому ми зараз, мій центр, ми зробили проєкт з африканцями, з 9 країнами. Будемо привозити червень-липень журналістів з африканських країн, покажемо їм, розкажемо їм, в державних установах, тобто їм розкажуть реальну ситуацію. Наше завдання на сьогодні мати прямий вихід, інформувати китайську владу про нашу позицію, яка вона є. Допомогти ЗСУ та журналістам можуть прості українці. У соцмережах та петиціях. Пам'ятаєте, як ми просили закрити небо? Нас почули. Тепер ми разом можемо вигнати Росію з Організації Об'єднаних Націй. Але те, що українці світу казали закрити небо, це мало свій вплив. І тому саме завдяки цьому сьогодні світ нам з цим питанням технічно допомагає. Якщо ми світу скажемо, давайте викинемо країну-агресора з ООН, світ це з великою вірогідністю почує. Тому нам потрібні мільйони підписів українців, і це буде працювати. І тоді Росію будуть зневажати ще більше. Вона стане менш впливовою. На міжнародному рівні ми вже досягли певної перемоги. Чому для нас дуже важливе рішення Гаазького суду? Тільки по одній причині. Тому що до листопада місяця включно, минулого року, всі дипломати говорили, з ким би не довелося зустрічатись, всі говорили одну і ту ж саму фразу. Ми боїмося зміни Путіна, тому що після нього може бути ще гірше. З грудня-січня місяця фактично все це повернулося до наступної фрази, до того, що політична або фізична смерть дорівнює відкриття вікно можливостей для змін взагалі і для того, щоб життя, щоб ситуація помінялася. Форум «Інформаційний фронт України» Вінниччина зібрав не лише впливових спікерів. Завдяки громадській організації «Центр соціально-політичного моніторингу «Вектор», громадській організації «Ми Вінничани» та медіахолдингу «Новини Вінниці» десятки впливових політиків та діячів будуть допомагати журналістам тримати інформаційний фронт, аби далі усьому світу розказувати про злочини Росії. Тому організатори форуму оголосили конкурс журналістських робіт в 5 номінаціях з призовим фондом 200 000 гривень.